території міста Сміла визначено три місця масового відпочинку населення міста. Це по вулиці Ротондівській 1 в районі на водному об'єкті річка Тясмін в районі стадіону «Юність». Потім друге місце масового відпочинку на водному об'єкті річка Тясмін в районі загальноосвітньої школи номер 6. І третє – це так зване Графське озеро, це на водному об'єкті річки Сріблянка в районі стадіону «Авангард». Ну, треба сказати, що фахівцями Смілянського міськрайонного управління, головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області в цьому році відібрано 25 червня, зокрема, відібрано дві проби річкової води на мікробіологічні дослідження, а також на фізико-хімічні і на вміст пестицидів річкової води. Воді проби відбиралися в районі місця масового відпочинку по вулиці Ротондівській 1. Ці проби доставлені були в Черкаську регіональну державну лабораторію Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. За результатами цих досліджень повідомлено нам, що річкова вода в річці Тясмін не відповідає санітарним вимогам по ХСК – хімічне споживання кисню. Це так називаємо умовна величина, індекс забруднення, що свідчить про забруднення води органічними та неорганічними речовинами, що окислюється. Невідповідність річкової води по хімічному споживанню кисню могла б бути зумовлена тим, що відмирають водорослі, підвищена температура атмосферного повітря, висока температура річкової води і відсутність опадів також. І це може призвести до загибелі риби, але це не шкідливо для населення. Тобто головне, що по мікробіологічним показникам річкова вода відповідає санітарним вимогам, патогенна мікрофлора не виявлена. За мікробіологічними показниками вода відповідала санітарним вимогам. І хотілося б також зауважити, щоб люди, коли відпочивають на місцях масового відпочинку, біля річки, щоб вони дотримувались правил особистої гігієни з метою запобігання виникнення і гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь, щоб вони не ковтали річкову воду. Тому що, наприклад, в тому році, 2019-го, біля 80% показників за результатами лабораторних досліджень за мікробіологічними показниками ця вода не відповідала санітарним вимогам. В цьому році ще будуть проводитися моніторинги, навіть лабораторні дослідження. І також не мили овочі, фрукти річковою водою для цих цілей використовували тільки питну воду. Якщо вода не буде відповідати за мікробіологічними або фізико-хімічними показниками, тоді ми надаємо ці дані Смілянський міськвиконком, і вони тоді виносять рішення про заборону купатися в даних місцях масового відпочинку населення.